Так, друзі, привіт! Будемо розбирати далі книги. Розпочну я з ось такої. Знайшов я хоч приблизно, що це, тому що тут так, такий набір листів, треба подивитися, чи всі на місці. Обов'язково потрібно забрати, тому що дуже гарно ілюстровано і багато тут ілюстрацій різноманітних. Ось так я покажу. Книга, я думаю, початку 20-го, кінець 19-го століття. Може, я якісь тут дані знайду, звісно, але не впевнений. Я ж кажу, я буду дивитися тут, якби, може, десь рік знайду. Ось так, але ілюстрацій дуже багато, що дуже цікаво. Ось так, буду потім розбирати. Добре, наступна книга. Давайте дивитись далі. Там от така ось. Одна в мене попадалася в одному із відео. Це друга. Це очерки такі, зараз скажу кого, чеських. Вони подорожували, здається, на автомобілях. Ось. І тут з фотографіями. Ну, чудове видання, я вам хочу сказати. Таке непогане, гарне. Я ж кажу, ось воно попадалось, воно в минулому відео була. Так, поїхали далі. Ось така ось, друзі, книга. Дуже я її люблю, як і 1984, так і «Колгосп тварин». Ось таке ось видання. Оруел. Також в мене там були глядачі, питали взагалі, які я там книги полюбляю, друзі. Оце одна із моїх улюблених книг. Також мені подобається «Зам'ятіна ми». Також дуже подобається, багато раз я перечитував. Хтось там шуршить, не можу зрозуміти, хто. Багато раз я перечитував Рея Бредбері, 451 градус по Фаренгейту. Мені антиутопії такі дуже подобаються. Ось так. Поїхали далі. А далі ось такий ось альбом «Дрезден». В суперобкладинці він. Суперобкладинка, звісно, вже постраждала. Але сам альбом, дивіться, яка краса. Ось так на весь екран. Побувайте в Дрездені, друзі. Так, хоч на секунду. Так. Ну, цікавий альбом. Я такі речі дуже люблю. По-перше, розглядати обов'язково забираю. Тому що тут ці фотографії, це вже все історія. Особливо я люблю забирати наших рідних міст. Харкова, Києва, Чернігова, різних, деякі мені попадались. Ось так. Далі, ось така ось, та що ж таке? Ось така ось книга із шкільної бібліотеки. Вже, мабуть, 90-х років, тому що оформлення таке. 89-й, так, уже майже. Ось так. Ви, друзі, якщо вам книги якісь сподобались, будь ласка, переходьте в опис до каналу. Там є номер, як зі мною можна зв'язатися. У Вайбері, в Телеграмі, в Ватсапі, як кому зручно. Також ось така книга дореволюційна. Ось тут залишилась від політурки. Ось таке ось. О, фокус піймав. Чудове тиснення. На жаль, немає корінця і, на жаль, немає частини от першої книги. Хто це такий? Хоч приблизно, якби, дізнатися. Так, «Нрави розтіряної вулиці». Так, хто це? Так, ось такі тут входять. Автобіографія. А, так виходить, дивіться, в цій книгі самі твори всі присутні, чудово. А це все автобіографічні такі очерки.
Ну, чудово. Навіть зробити, відреставрувати, зробити окремо, наприклад, забрати навіть оці листи, а може і не забирати, хай будуть. Зробити от таку палітурну кришку. І буде Успенський, да, здається, я так. Успенський, так. Ось так. Ну, цікава книга, навіть з втратами. Але, звісно, потрібно забрати. Ось так буває, друзі. Так, далі. Якесь зарубіжне видання. Щось про гриби. Гриби я також люблю збирати, але тільки в себе на рідній Вінниччині, де я знаю ті гриби, де я з дитинства їх збирав. Ось, незнайомі, нікому не рекомендую брати, експериментувати, бо, як кажуть, гриби вони всі їстівні, але деякі один раз можна з'їсти. Ось так. Поїхали. Так, о, Ернест Хемінгуей. Острова в океані. Чудово. Хемінгуея я також дуже люблю. Так. Бальзак. Попадалась мені вже раз 5 оця книга. Його «Батько Горіо». Так. О, сирена гудить. Так. Подвиг. Друзі, книги вам просто показую. Мені самому цікаво. Для мене це самого завжди ціла пригода. Прийду, не знаю, що попадеться, чи щось нормальне, чи нічого взагалі не буде. А ось дуже радію, коли приходжу і попадаються цікаві книги. Задоволення вам їх показую. А взагалі у мене такий формат. Це також відповідь на питання деяких із глядачів. Я показую взагалі всі книги, які здають. Щоб розуміти для себе, архівувати і для вас, щоб ви розуміли, яка тенденція, що здають. Ось так, був такий «Ми» журнал. Також в мене там я собі забирав. Дещо тут цікаве є, і про Чорнобиль я читав одразу після, і деякі цікаві твори, замальовки, статті. Ну, це для підлітків був такий в 90-х роках. Ось, журнальчик називався «Ми». Так. Так, Чейз невмирущий, завжди його ціла куча. Так, Спрут, також це по фільмові, здається. Так, фільм був такий. Так, ось велика така книга. Фізкультура для всієї сім'ї. Ось дивіться, яка фізкультура. Тут можна брати і займатися самою книгою, тому що вона така важка. Так, ось так. Ось така ось книга про фізкультуру. Це бібліотека для батьків. Така ось серія. Займайтесь, друзі, спортом, це дуже корисно, якщо все робити з розумом, як і тому, що можна наробити собі, так назайматись, що здоров'я своє навпаки не покращити, а погіршити. Так, ось така ось книга, цікаве маркування, цікаве бібліотечне. Так, Гріченко, дивіться. Шкільна бібліотека. Цікаво. Простенькі такі видання виходили в цій шкільній бібліотеці з ілюстраціями деколи. Тут, о, так, є, дивіться. Я такі речі, звісно ж, забираю обов'язково. Так, «Син жовтня». Дальше. Так, це не буду загострювати увагу. Наші будні, друзі, сирена гудить, не ігноруйте повітряну тривогу. Я знаходжусь, як кажу вам завжди, майже в бункері. Так, ось так. О, під сирену, дивіться, знову, бачите? Так. Слово, музика, образ.
Ось така ось книга. О, дивіться, виховання атеїстів. Ось так. Виховання атеїстів, будь ласка. Ось така ось книга. Я бастренько тут пішли такі якісь шкільні. Хрестоматія. Да, шкільні, бібліотечні, коробочка така. Так. Ось така ось книга. Ось така ось книга. Загострювати увагу не буду. Ось дивіться, як цікаво. Кодекс про шлюб та сім'ю Української СССР. Тут всі статті. О, хтось вивчав, дивіться як. Про душевну хворобу, бачите? Прикинься душевно хворим, щоб жінка тебе не трогала. Так, добре. Один том. Ось такий. Так. Не знаю, хто це такий. Не знаю. Це якісь вірші. Вірші, друзі, я забираю завжди. Так. Серви голова. Багато раз попадалася мені така книга. Так, це пішла у нас фігура. Так, дана книга в мене є. Я Клавдій. Є в мене така книга. Знову Волес. Так, беру далі. Так, Маяковський. Видавництво «Дитяча література». Ось і все цікаве, що в ній є. Так, сюди. Так, виховання. Ось, ось цікава книжечка. Дитяча література. Ось так. Ілюстрації. Немає, дивіться. Оце да. А, отака маленька тут. Не бачу ілюстрації. Ну, і таке буває. Цікаво. Зазвичай з ілюстраціями вони. Так, ось така книга. Така. Останній постріл. Ну, була попадалась, вона мені казала, що мені сама політурна кришка оця подобається оформлення. Знову цемент. Що це цемент та цемент. Так. Цемент. Це я показував. Далі. Основи масажа. Цікаво. Цікава книга. Потрібно подивитися, забрати. 58-й рік. О, дивіться, Рим в минулому і зараз. Це такий ось тут іде диск. І така йде замальовка. Ну, це сувенірна, друзі, річ. Це хтось був у Римі і купив собі на пам'ять. Так, знову дитяча література видавництво. О, друзі, мрія всіх нас, щоб скоро він настав. Ось так. Так, це щось про комсомольців. Так, як до м'яча слава прийшла. Ну, цікаво, це щось про футбол. Потрібно подивитись. Так, футбол. Так, ось така книга. Спалахи олімпійських багать. Олімпіада 80. Очима американців. Ось так. Ось така книга. І режим футболіста. Ну, також цікава для тих, хто займається футболом. Яка 81-й рік, друзі. Видання 81-го року. Так, Агата Крісті. Іван, син Івана. З назвою, так, Іван, син Івана, отак. Жених, ну вже все. Так. Ось так. Ви, друзі, якщо про якісь книги бачите з дитинства, можливо, кого були, чи щось цікаве, пишіть. Я завжди з задоволенням читаю. От таке 50-го року видання, цікаво. Цікаве. Навіть тут є якісь
ілюстрації. Так. Рудін. Так. О, дивіться, Степан Васильченко, Чайка. Цікаво, заберу Васильченка обов'язково. Також ілюстрації присутні. Так, і Олімпійська зима. Ось так, нагороди. 78-й рік, Олімпійська зима. Тут дивіться, щось з фігурним катанням зв'язано чи що. Цікаво, Веселка видавництво. Так, далі. Є ще тут трошки книг. Зараз ми їх передивимося ще. Так, обережно. У мене тут така конструкція на грані, як то кажуть. Так, ось така ось книга. Так, терапія сільському вчителю. Так, о, оце чудова знахідка, дивіться, друзі. Легенди Крима. Як оформлено, цікаво. Дивимося, тираж. 200 тисяч, ну, великий. Цікава книга дуже навіть. Так, знову атеїстичне виховання. Ну, який був час, друзі, таке було і виховання. Мається на увазі, ось, так. Ти живи серед людей, щось про сім'ю. Це Некрасова вірші. Це щось про Чкалова, наш Чкалов. Тут з фотографіями. Ось так. Ось такі тут фото присутні. Про Чкалова. Тут, ну, в Жизелі виходила про нього книга автобіографічна. Так. Точніше, не автобіографічна, а біографічна. Ось така ось книга. Бібліотека вчителя. Так. Далі йде Чарльз Дікенс. Дамбі і син. Ось так. Точніше, Домбі і син, вибачте. Вибачте, Домбі і син. Так. Жюль Верн. Таке видання мені ще не попадалось. Це Алашара, Сухумі. Того й не попадалось. 90-й рік. О, чудові ілюстрації. Так, чорно-білі, так. Ну що ж, ти не можеш попасти, щоб показати. Дивіться, які ілюстрації гарні. Чудова книга. Так, Волес знову. Далі такі ось розповіді початку 20-го століття. Хто сюди входить? Мабуть, Горький та і компанія. Так, Горький, Леонід Андрієв. Так, Бунін, Вересаєв. Так, зрозуміло. Ось така ось, трошки у нас збільшеного формату книга. І, друзі, закінчую я «Майстер і Маргарита» Булгакова. Добре, розібрали ми книги, а наостанок ще хочу вам показати. Ось в одній коробочці були портрети ось таких ось письменників. Наших українських, радянських. Будь ласка, Драч, Василь, Барка, ось так, Євген, Гуцало. Висіли десь вони, мабуть, в когось, хтось так оформив їх. Володимир, так, Бровченко, Олесь Гончар, ось так. Далі Борис Олійник. Борис Олійник, а на другій стороні Василь Симоненко, Віктор Близнець. Ось так, друзі, добре, на цій ось такій гарній ноті з переглядом таких чудових письменників українських буду закінчувати. На все вам хороше, хай вам щастить!